Сесійна зала Верховної Ради спорожніє, принаймні, на найближчі два тижні. Порідшало і мітингарів під стінами парламенту. Що ж збираються робити ті, хто залишився, і чому вони не розходяться, розкаже далі Даніїл Снісар. Площа Конституції – день четвертий. Людей помітно менше, але акція триває. Додаються нові намети та буржуйки. З-під ради напередодні пішли не всі. Про припинення протесту під стінами парламенту вчора заявили кілька політичних сил і громадських організацій. Мовляв, депутати зробили перший крок до зняття власного імунітету. Тепер мітингарі діятимуть іншими методами. Серед тих, хто залишився у наметовому містечку, прихильники руху нових сил, підопічні Семена Семенченка та добровольчі батальйони. Кажуть, розчаровані діями учорашніх соратників. Для того, щоб заробити політичний капітал, вони виконали це своє завдання, попіарилися і тепер пішли. Керівники тих політичних сил, які продовжують протести, повинні вимагати від Верховної Ради не йти на канікули, а продовжувати працювати. Активісти вирішили не розходитися до виконання всіх своїх вимог, а чекати доведеться довше двох тижнів. Адже тепер депутати зберуться аж 7 листопада. Мітингарі вимагатимуть від них повернутися до розгляду законопроєктів про зміну виборчого законодавства. Також сподіваються на внесення до парламенту проєкту закону про створення антикорупційного суду від президента. Ні до якого кінця ми стояти не будемо, а до перемоги. А доти активісти їстимуть заздалегідь закуплену тушкованку, мерзнутимуть у наметах та прийматимуть водні процедури у вбиральні найближчого готелю. Їх охоронятимуть більше 2000 силовиків під контролем увесь периметр наметового містечка. А столичним водіям і далі доведеться оминати вулицю Грушевського 10-ю дорогою. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». І до слова, поліція продовжує переговори з мітингарями, просить звільнити проїжджу частину і перенести намети у Маріїнський парк. Поки що ті відповідають відмовою. Зважаючи на скарги киян, кажуть, у поліції вже вдалося розблокувати рух кількома вулицями в урядовому кварталі, не проїзна тільки вулиця Грушевського.